Один-один-один. Вітаю усіх читачів та глядачів видання «Версії». Ми знаходимося в Івано-Франківську, в манежі коледжу фізичного виховання. Сьогодні тут відбувається масштабна всеукраїнська подія, а саме Кубок України з тхеквондо. Перший такий захід в Івано-Франківській області за багато років. Переможці будуть відібрані в склад збірної команди України з тхеквондо, яка буде в майбутньому представляти нашу країну на чемпіонаті Європи. Говоритимемо, власне, про цей вид спорту. Які 5 основних принципів тхеквондо, чого вчать діток перш за все, які є пояси власне для діток у тхеквондо. Тож про те, хто може займатися цим видом спорту і яких досягнень досягають наші франківські спортсмени на всеукраїнському та європейському рівні. Доброго дня, Віктор Миколайович. Сьогодні ми знаходимося в Івано-Франківську на турнірі, який, наскільки я розумію, є одним з відбіркових етапів до чемпіонату з Європи з тхеквондо. Розкажіть, будь ласка, хто його організатор, під егідою якої федерації це відбувається? Зараз в місті Івано-Франківську відбувається Кубок України з тхеквондо і проводить безпосередньо федерація тхеквондо ІТФ України, а також філія федерації тхеквондо ІТФ в Івано-Франківській області. Приймають участь в цих змаганнях близько 700 спортсменів з 18 областей України. Дане змагання є етапом підготовки до організації команди, яка прийме участь в чемпіонаті Європи наступного року, який відбудеться в Хорватії. На якому етапі взагалі розвитку тхеквондо в Україні порівняно з іншими європейськими країнами? Федерація останні років 20 займає друге-третє загальнокомандне місце на чемпіонатах Європи, а також входить в п'ятірку найкращих команд світу. Олександр, доброго дня. Добрий день. Скажіть, в чому суть тхеквондо? Що означає сама назва тхеквондо? Звідки походить цей вид спорту? Ну, раз ви запитали трішки, почну глибше. Взагалі, тхеквондо зародилось в Кореї. Воно зародилось, в першу чергу, на основі військового бойового мистецтва. Значить, засновником тхеквондо є генерал корейської армії Чой Хон Хі. Можу сказати від себе, що саме тхеквондо – це не є суто один поєдинок, це є мистецтво. Взагалі слово тхеквондо означає, в перекладі з корейського, це володіння ударами високо в стрибку рукою і ногою. І до – це шлях. А до – це є шлях або мистецтво. Ну, в принципі, хто як його переводить, це такі слова-синоніми. Чому є різні формати назви цього виду спорту? Є тхеквондо, є таеквондо. Є там ще якусь назву, можна прогуглити. В чому відмінність? Взагалі, з історії тхеквондо, першочергово, було тхеквондо саме ІТФ. Потім Південна Корея трішечки змінили своє тхеквондо, і їх Олімпійський комітет прийняв до програми Олімпійських ігор. І тепер у нас є фактично дві наймасові організації, які розвивають тхеквондо. Це тхеквондо ІТФ, не олімпійський вид спорту, та якби первинне тхеквондо, і ВТФ, яке якраз пішло від нашого виду спорту, але відрізняють в Україні згідно визнаних видів спорту. Трішечки видозмінили букву, щоб ми не плутались. Є олімпійський вид, є не олімпійський. Олімпійський вид – це тхеквондо в дужках ВТФ, World Taekwondo Federation, а ІТФ – це Міжнародна Федерація, International Taekwondo Federation, не олімпійське тхеквондо. А чому, власне, ви вибрали і спрямовуєте своїх спортсменів в ІТФ? По-перше, воно первинне. Найперше в Івано-Франківську я почав займатися саме цим тхеквондо. Воно мені трошки ближче, тому що в олімпійському виді спорту немає роботи рук в голову. Мені подобається все ж таки наш вид спорту. Він передбачає не тільки спарінг, є 5 особистих видів програм. Це і спарінг, і тулі, спецтехніка, і силовий тест, і силове розбивання. І також ці всі види спорту можна виконувати в команді. Тобто це є в першу чергу і бойове мистецтво, як вид спорту розглядати, це є багатоборство.
Скажіть, як ви прийшли до цього виду спорту? От ваша особиста історія в тхе-квондо? В студентські роки була людина, яка в Івано-Франківську вчилась саме в фізкультурному коледжі. Будучи фанатом бойових мистецтв, я шукав себе, займався кікбоксингом, займався карате. І якось я прийшов в ліцей номер 25 і побачив прекрасну роботу рук і ніг одного з такого, як кажуть, мов кумира в той час, такого Романа Лева. Він був студентом, я хочу повторити, фізкультурного коледжу. Мені це дуже запало в душу. Тхе-квондо взагалі відрізняється від бойових мистецтв тим, що дуже хороша робота ніг і дуже хороша робота ніг пов'язана саме з роботою рук. Якщо вдатися у вивчення східних єдиноборств, в кожному з них є певна філософська думка, так? Яка філософська думка закладена в тхе-квондо? Я вам скажу, Чой Хон Хі, засновник тхе-квондо, він написав 15 томів енциклопедії. Значить, перечитав, в двох словах це не передаш, але я вам скажу, навіть приймаючи атестацію, я як міжнародний інструктор, елементарна річ, ми у діток приймаємо певні принципи в тхе-квондо. Перший принцип – це є честь, це є ввічливість. Другий принцип – це є чесність. Третій принцип – це є самоконтроль. Четвертий принцип – це є наполегливість. І останній принцип, п'ятий, це є непохитність духу. Саме за цими принципами, мені, на мій погляд, дитина, людина чи спортсмен, вона ладна фізично і духовно розвиватися і застосовувати ці принципи в житті. Я знаю, що є особлива система поясів для діток, які проходять навчання, проходять спортивні змагання. В чому полягає ця система? Система поясів саме для діток, для кольорових поясів. Дуже така паралельна, якраз ви мені задавали запитання про моральність, про духовність, про розвиток дитини не тільки фізично. У нас існує певна філософія, я вам просто на прикладі поясів роз'ясню. Саме жовтий пояс, початковий рівень тхе-квондо для діток, кольоровий пояс, він передбачає філософію певну. Це ніби зернинка. Далі у нас іде зелений пояс. Цю зернинку ми кинули у землю, і ця зернинка починає проростати як паруски. Тобто символізує вже зелений колір. Синій колір тхе-квондо, саме кольоровий пояс, він символізує небо. Ця кинута зернинка проростає і тягнеться до неба. Є червоний колір в тхе-квондо, червоний пояс. Тут велика увага для тренерів, для всіх нас, для батьків. Діти, котрі доходять вже до рівня червоного поясу, вони фізично сильні. Але десь, можливо, за життєвим досвідом ще не розуміють, чи можна застосувати дану силу, даний досвід, чи не можна. Тут велика увага до тренерів. Червоний колір, саме червоного кольорового поясу, для дітей, для батьків, для тренерів, означає небезпека. Тут дуже треба нам всім бути в цьому рівні. Червоний пояс – це якби не вищість в змагальному сенсі. Червоний це... пояс – набутий досвід фізичний, але нема ще набутого досвіду, скажімо так, життєвого досвіду. Коли вже дитина переходить на чорний пояс, це вже чорний пояс, це найвищий, це вже інструкторський рівень. З якого віку дітки можуть займатися в школах тхе-квондо, в тому числі у вашому клубі? Ви є засновником клубу «Кобра», якщо я не помиляюся, в Івано-Франківську. Чи можуть активно займатися дівчатка, з якого віку? Як це все відбувається? Ну, я вам скажу, що тхе-квондо саме спортивні групи. Ми започатковуємо тоді, коли дітки наші відбудуть підготовчі групи до тхе-квондо. Саме підготовчі групи тхе-квондо передбачають вік від 4 до 6 років. Ну і надалі ми ділимо вікові 9, 10, 11, 13. 4 роки – це досить маленька ще дитинка, навіть координація рухів ще не сформована. Як ви працюєте з нею? Якраз обов'язки тренера саме в цьому віці – закласти елементарні речі. Це поведінка, ведення себе на тренування, розтягнення, елементарна фізична підготовочка, ну і організація в загальному дитини. Ви займалися кікбоксингом? Говорили про це раніше. Все-таки, хто сильніший, кікбоксер чи тхе-квондист, для прикладу? Я не хочу затрагувати цю тему і казати, хто кращий. Кожен в своєму ділі є спеціаліст. Є хороші кікбоксери, є хороші тхе-квондисти. Ну, наразі тхе-квондо ІТФ – один з найпопулярніших видів спорту і один з наймасовіших. Розкажіть більше про досягнення, зокрема міжнародні, наших прикарпатських, івано-франківських спортсменів. Ну, давайте почнемо тоді з останніх змагань. Моя дочка виступає. Добре. Так,
знімає. Ну, чемпіони України, призери чемпіонатів України у нас на постійній основі. Саме хочу повторити, що Кубок України є першим етапом відбору до чемпіонатів Європи і до чемпіонатів світу в національну збірну за тейквондо, який вже відбудеться в 22-му році. Останні все міжнародні, перепрошую, змагання відбулись в країні Греції. Це був чемпіонат Європи, проходив він на острові Крит в місті Ереклеон. Від нас було 3 учасника, в тому числі учасником був також і я. Я став чемпіоном Європи серед ветеранів. Дзвеніслава Токарєва стала бронзовою призеркою по спарингу, в особистому спарингу, а також вона виборола срібну медаль у спарингу в команді. Що потрібно для того, щоб більше розвивати цей вид спорту на Франківщині? Ну, першим ділом, я кажу, робиться все час, значить, нам просто надалі треба продовжувати працювати в правильному напрямку, проводити подібні змагання, проводити відбори. Щоб ми всі прекрасно розуміли, якщо відбір проводиться саме в Івано-Франківській області, відповідно, в нас є більше шансів, щоб саме івано-франківські спортсмени заходили до лав, до складу національної збірної команди України і виступали на міжнародних офіційних чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Якщо от батьки, наприклад, точніше неправильно ставлю запитання, якщо дитина бажає займатися тейквондо, куди її батькам потрібно звернутися? Або, наприклад, навіть якщо молодий хлопець чи дівчина хоче почати займатися цим видом спорту абсолютно без підготовки, чи, наприклад, з якоюсь там інакшою підготовкою, куди можна звернутися, щоб отримати такі знання? Ну, є на сайтах інформація чи про нас, чи інші організації, як ми говорили з вами, олімпійський, неолімпійський тейквондо. Інформативний простір для нас всіх відкритий. Але від себе хочу додати, що треба вибирати тренера, бажано тренера вибирати з відповідною освітою, з відповідним досвідом, скажімо так, розвитку. Але, знову ж таки, вертаюсь до попередніх наших тез, що все у нас сходинка за сходинкою. Тобто треба починати з підготовчих груп, середніх груп і групи вищої спортивної майстерності. А куди звернутися молодим людям, діткам, батькам діток? Звертайтесь до нас, звертайтесь. Скажіть конкретно, куди? Взагалі, юридична наша і офіційна назва – це Івано-Франківська обласна філія тейквондо ІТФ України. І спортивний клуб у вас? Спортивний клуб «Кобра», але я вам скажу, що все ж таки, коли національна федерація, це є, воно і звучить якось глобальніше. Ну і взагалі федерація – це і команда. Скажіть, будь ласка, от багато батьків побоюються віддавати діток на єдиноборства, в тому числі східні єдиноборства, от, наприклад, дівчаток, тому що бояться травм, бояться, знову ж таки, перебитих носиків і так далі. Що ви скажете таким батькам? Бажаю батькам все ж таки переборювати свої страхи і з розумінням підходити до вибору кожного виду спорту чи якогось виду діяльності стосовно їх дітей. Про наш вид спорту можу сказати, всі у нас чи хлопчики, чи дівчата відповідно захищені, виступають відповідні екіпіровці. Ця екіпіровка проходить тестування разом з представниками Національної федерації, тобто є певні відповідні вимоги. Але стосовно нашого спорту також можу сказати, що не зразу наші спортсмени б'ються і виступають на змаганнях. У них є такий прекрасний вид змагань, як туль. Це є запланований формальний спарринг. З даного виду спорту також проводяться змагання серед дорослих. З даного формального спарингу туль ми також здобуваємо звання майстри спорту міжнародного класу. Тобто той, хто хоче, прямує до змагань, той, хто не хоче, займається в такому лайт-варіанті, так? Не лайт, це не є лайт-варіант, тому що туль, я вам скажу, десь психологічно і розумово трішки важчий вид змагань, навіть чим спарринг. Він для багатьох не зрозумілий, але коли дитина все ж таки розуміє, що це таке туль, вона надалі, виконуючи туль, розвиваючи туль, стає дуже хорошим спарингером. І не треба боятись якихось переломаних носів. У нас практично такого немає. Ще раз хочу повторити, у нас відповідне екіпірування, відповідний захист. І що ми всі прекрасно розуміли, дівчатка в даному виді спорту дуже часто можуть на молодшому віці перегнати хлопчиків. У нас є чемпіони Європи, у нас є чемпіонки України, саме серед дівчат. Ваше побажання нашим глядачам, читачам, молодим людям, батькам, діткам? Ну, першим ділом займатися спортом, чи то тейквондо, чи не тейквондо. Паралельно, як є можливість, запрошую до нас.
Ось, бути позитивним, позитивно мислити, бути креативним, креативно мислити. Ну і також бути активним усюди, як і в спорті, так і на вчені. Дякую. І вам дякую.